Сьогодні ми з вами живемо у дуже цікавий час. Ми з вами є свідками того, і не тільки свідками, і учасниками, що медицина набуває нової якості. Медицина стає доказовою. І, от, власне кажучи, міняється парадигма нашої з вами спеціальності. І от, якщо ми візьмемо визначення із Вікіпедії, що таке парадигма, це сукупність філософських і загальнотеоретичних основ науки, фактично концептуальних основ. І от коли ми говоримо про парадигму, вона відповідає певному рівню розвитку цивілізації, відповідно медицині. І от коли ми візьмемо медицину як науку, все починалося із архаїчної медицини, ми її використовуємо до сьогоднішнього дня, коли царапино на руці, ми зразу тут же зализуємо язичком. Народна медицина більш високий розвиток. І сьогодні ми також її використовуємо, коли на цю царапину ми кладемо листочок подорожника. Ми всі з вами сьогодні є представниками класичної або гіпократівської медицини. І от сьогодні класична гіпократівська медицина у всьому світі набуває уже іншої якості. Сучасна медицина це доказова. Чим же вони принципово відрізняються? Класична або Гіпократівська медицина це медицина одного пі. А от сучасна медицина чотирьох пі. Що ж таке концептуальна основа або парадигма класичної медицини або медицини одного пі? Згідно визначення, філософського визначення, практицизм або прагматичність? Це захоплення практичною діяльністю і нехтуванням значення теорії. Те, що ми називаємо фельдшеризмом. Або світогляд, що ставить усе знання у пряме відношення до життя та дії. Фактично, реалізацією ось у цього напрямку одного пі. Індивідуалізація лікування полягає в тому, у одній фразі. Я вважаю, я вважаю. Що в даному випадку то-то, то-то, то-то. Таким чином, це є медицина дуже сильно пов'язана із суб'єктивізмом. Як наслідок от того, що я вважаю, так. ви бачите, що робиться із призначенням антибактеріальних препаратів. Гострий синусит лори 77, призначення антибіотиків із 100, терапевти 54, педіатри 32, тонзеліт. Лори 64, терапевти 72, педіатри 53. Катастрофічне по своїх масштабах і кількості призначень антибіотиків. Що ж таке сучасна медицина? Це медицина 4 p І насамперед, це є предиктивна медицина. І от предиктивність це оцінювання ймовірності тієї чи іншої патології у конкретної особи, а і. Прогноз ефективності лікування це найголовніше прогноз ефективності лікування. Профілактичність це методи, які дозволяють запобігти, зменшити або контролювати ризвитки розвитку захворювання, а у разі його появи контролювати його прогресування. Персоніфікованість для нас трошки нове поняття, яке не передбачене в основному гіпократівською медициною. І, по суті, полягає в тому, що ми повинні ідентифікувати індивідуальні особливості перебігу захворювання і на цій основі індивідуалізувати лікувальний процес. Ну і партисипативність зовсім нове. Співпраця медика і пацієнта. Згідно з позиції класичної медицини, ми з вами є володарі пацієнта. От я так сказав і ти так маєш зробити. Сьогоднішня концепція передбачає те, що лікар разом із пацієнтом об'єднується проти спільного ворога хвороби. І якщо лікар об'єднаний із пацієнтом, вони співпрацюють, то у них є шанси цю хворобу перемогти. А коли ці речі роз'єднані, Шансів набагато менше. І от, власне кажучи, інструментами доказової медицини або медицини 4П є клінічні рекомендації або протоколи, ми їх іще по-старому називаємо. Фактично, це ті рекомендації для нашої з вами роботи, які містять найкращі світові дані. Те, що найкраще є у світі, лежить у нас на столі у вигляді клінічних рекомендацій. І відповідно з розвитком медицини вони міняються, вони можуть мінятися досить часто, раз у кілька років. І от якщо ми говоримо про інфекції верхніх дихальних шляхів, то сьогодні у нас є певні медико-технологічні документи, які узаконені наказами Міністерства охорони здоров'я і ми ними повинні користуватися у своїй роботі. Це протокол від 2014 року, який називається гострі респіраторні інфекції. Протокол 85 від 2016 -го року гострий риносинусит. Клінічна настанова гострий середній 16 рік і клінічна настанова тонзеліт. Таким чином, сьогодні у нашому розпорядженні є найсучасніші медико-технологічні документи, які дають нам змогу ефективно працювати.